І Надія Бєлкіна щойно промайнула на ваших екранах. Хоча можна сказати, що це і розквіт. Розквіт якраз от біатлонної кар'єри. 32 роки досвід є і сили ще є бігати стрімко, ну і стріляти влучно. Рука ще така молодеча, ще не тремтить. Мір'ям Гьоснер. Знову її нам демонструють. Так, сьоме місце на даний момент і буде за межею десятки. Але CDF відпрацювало повністю замовлення, чи то Міріам Гьоснер, якому більше її показати, щоб там на батьківщині в Німеччині її побачили рідні і близькі. Навіть Лауру Дальмаєр так довго не показувала, як Міріам Гьоснер. Охо-хо, так, Габріела Коукалова, звичайно, один промах, це 26, десь, ну нехай 25 секунд, але аж 36 програє. На стрільбі Олена Підгрушна. Молодець Оленка, молодець, відстрілялася добре, на нуль на першій стрільбі, і тут Юлія Джима вже ось підійшла на стрільбу відразу ж, і швидкість у Джими навіть краща, ніж у Олени Підгрушної, адже йшла вона після неї через хвилину. Ну, Юля, молодець, давай, далеченько, звичайно, до позначки після першої стрільби, але і от Коукалова, яка шоста, на даний момент шоста, але схоже, що і квіткова церемонія у неї, напевно, ну, щоправда, ще друга стрільба в Анастасії Кузьміної, і в нашої Юлії Чими, і в нашої Олени Підгрушної. Але так хочеться побачити наших дівчат сьогодні і на п'єдесталі. Ну, так, один промах. Щось з бігом не так у Габріели Коукалової. Коли вона була Габріелою Соукаловою, то бігала стрімкіше. Деніс Херман, ще одна німецька біатлоністка. Надія Бєлкіна, стрільба стоячи. Ай-яй-яй-яй-яй, ну, останній постріл і промах. Ще одна чешка, Єва Пушкарчикова. От вона відстрілялась на нуль. Юлія Джима на позначці 3,7 кілометра мала восьмий результат. А зараз Анастасія Кузьміна. Як довго все-таки вицілювала останній патрон, і оце він, це довга підготовка до стрільби, влучно, але ж втратила багато секунд, і
якою ведуть і четвертою. Четверта програє графіку Жюстін Браса майже 12 секунд. Федеріка Санфіліппо, італійська біатлоністка. Одного разу вона там заявила про себе, тому її тепер і стали показувати, але промах. Шоста от у нашої Олени підручної і швидкістю, на жаль, щось не виходить. Якщо Юля Джима перед другою стрільбою дев'ята, тобто перед другою стрільбою вона дев'ята, а Олена Підгрушна аж 33-я. Щось із швидкістю взагалі не те. Дотея Вірер, подивіться, в італійки бронзової призерки попередньої гонки спринтерської у Остерсунді аж 102-й стартовий номер. Олена Підгрушна. Ну, молодець, відстрілялася на нуль. А що ж зі швидкістю? Що ж таке зі швидкістю? Юля. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Дай, поспішала ж, як поспішала. Ну і все. І все. Прикро, звичайно, прикро. Два промахи. Ну навіщо ж так? Треба було ліпше ж. І можна зрозуміти наставника жіночої збірної України, як прикро так гарно йти. Анастасія Кузьміна, ви бачите, вже сил залишається все менше в неї. До фінішу, і, схоже, в призи їй цього разу не втовпитись. Так, прикро за Юлію Джиму, мою землячку із Дарницького району Києва, вихованку біатлонного клубу «Восход». Анастасія Кузьміна. Ну, схоже, що за квіткову церемонію може і зможе зачепитися. Призи, ви бачите, була четвертою, вже шоста. І траса розбита тут, і сили вже не ті, звичайно, що були у золоті роки Олімпійських ігор і Ванкувера, і Сочі.
І вона підгрушена на фініші. 15-й результат. Ну що ж, непогано. На даний момент найкращий серед наших і чоловіків, і жінок. Але щось з бігом треба робити. Ну, якщо змащення, то, напевно ж, воно для всіх однакове. Григорій Іванович Шамрай. Звичайно, є у нього розчарування. І у наставника нашої, головного тренера нашої жіночої збірної також будуть запитання. І Доротея Вірер. Так, хоча і є у неї один промах, але. А мені чомусь здавалося, що вона на першій стрільбі відстрілялася вдало. І друга стрільба влучно. Ну і ви бачите, що вестимуть її десь за 10-м результатом. Хоча друга стрільба влучно, але той один промах уже їй не дасть можливості бути серед призерів. І Юлію Джиму ведуть на фініш. Що ж, олімпійська чемпіонка в естафеті Юлія Джима. 26-й результат. Та два промахи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як же ці два промахи завадили. Завадили Юлії. Традиційно, звичайно. Показ німецьких біатлоністок і Яна Бондар. На другій уже стрільбі. Також два промахи, як і у росіянки Загоруйко було на першій стрільбі. Зрозуміло, що ні на що ми тут не сподіваємося, а вже не сподіваємося взагалі ні на що. Тобто, а куди вона стріляє? Ага, таки в свою мішень, напевно. Бо розбила, так, розбила лише одну тарілочку. Так, все зрозуміло. Давайте, щоб трішечки переварити цю неприємну ситуацію, підемо зараз на рекламу, а потім повернемось уже на біатлонну трасу. Ну і ви бачите, аж 80-та Надія Белкіна. Зрозуміло, що це не результати. У Белкіна і один промах був, а аж 81-й зараз результат. Звичайно. Ох, як крокує зараз Григорій Іванович Шамрай. Зараз, напевно, буде, можливо, підганяти на фініш Яну Бондар. Але що вже, скільки промахів зробити, то тут вже біжи, не біжи. Як кажуть, нікуди не добіжеш. Крім місця, яке не дасть можливості навіть потрапити і до гонки переслідування. Ірина Варванець також не потрапляє вже до гонки переслідування. У неї вже 64-й результат. Ну, в принципі, троє наших у гонці переслідування будуть. Це Олена Підручна, Яна Бондар і Юлія Журавок. Юлія Джима, Юлія Журавок і Олена Підгрушна. А я що сказав, Яна Бондар? Ні, це просто, можливо, я побачив Бондар, щойно показали на екрані. І прапор України, український вболівальник. Вони помітили, що потрапляють в ефір. Перший стартує, і того, хто фінішує крайньою
показують. І Яну Бондар мають показати на фініші. Звичайно, це буде невтішний результат. Я вже відразу вам скажу, що на даний момент вона йде на 97-й результат. Шість промахів. Це просто так, 97-й результат, 6 промахів – це просто катастрофа. Треба щось робити із стрільбою, ну так, звичайно, не можна. І якщо зважити ще й на те, що погода то сприяє вдалій стрільбі. І Лаура Дальмаєр, Жустін Браса і Марте Олсбю. Трійка призерів. Олена Підгрушна найкраща серед наших, але бігу поки що немає. 28-ма Юлія Джима і вибула із залікової, так, із залікової сороківки вибула наша Юлія Журавок. Вона на 42-й позиції, але здобуває право виступати в гонці переслідування. Звичайно, з таким відставанням із 42-ї позиції важко на щось розраховувати. І от 65-та Ірина Варвенець. Вісімдесят друга Надія Белкіна. І ми бачили, 97-ю була і залишилася Яна Бондар. Що ж, чоловіків більше потрапило до гонки переслідування. Але жінок потрапило троє лише до гонки переслідування. Але якщо брати якісний результат, то вища позиція, звичайно, у Олени Підгрушної.